Вивозив поранених бійців з поля бою, врятував сотні військових життів, а зараз сам потребує допомоги. Бойовий медик Дмитро Сахневич місяць тому повернувся з фронту, а нині бореться із ще одним ворогом – онкохворобою. Чоловік за освітою фельдшер та 30 років пропрацював водієм. Коли почалася війна, добровольцем пішов у Збройні Сили України. Його історія далі. Півтори сутки ми чергували, можна сказати, на петлі евакуації. Це був наступ, от, і наші хлопці оборонялися там, от, і дуже багато було поранених за ті півтори сутки. Ми вивезли, зокрема, я з хлопцями своєю бригадою, 47 чоловік ми вивезли. З них десь біля 9 чи не пам'ятаю вже, точно було дуже важких. Дмитро врятував життя кожного тієї довгої і виснажливої доби, що в секунди ризикував і власним, але зміг надати допомогу пораненим військовим побратимам. Прильоти біля нас і трошки важко, бо дорога, можна сказати, дорога, то не дорога, то вже вирви. За освітою фельдшер, а за професією водій на фронті такі вміння Дмитра знадобилися. Став військовослужбовцем 107-ї територіальної бригади. Чоловік пригадує, що разу дорогою серце розривалося від побаченого. Траса йде, це Ізюм, з Ізюму на Краматорськ. Це от, і два села по трасі, вони повністю, ну, ні одної хати цілої немає. Ні дахів, ні вікон, ні дверей, нічого. Повністю уніштожено, можна сказати, людей нема. Головне його завдання – довести пораненого бійця живим, каже Дмитро. Рятувати армійців на фронті під постійним ворожим вогнем дуже непросто. Оце вода, да, це туди вона впала. Це впало і взірвалося так, що 9 хат на цій вулиці розібрало повністю. Права на помилку немає, коли відлік іде на хвилини. Військові медики роблять все можливе, аби пораненим бійцям надати необхідну допомогу. Ворог же намагається усіляко завадити їм. Хлопці на чергуванні в часовому юру. Хата, де ми це чергування у нас проходило взагалі цей. Ну, виїзна бригада. От, петля евакуації, куди привозять поранених, от, а ми виїхаємо і забираємо цю петлю евакуації. Де ми чекаємо, от, будь ласка, це наша хата була, хати не стало. Це отут кухня була, і нічого там, коротше, не лишилося. А рядом кімната, там і лікарство, оці були ліки, то все, коротше, нічого не лишилося там. Бойовий медик рятував поранених військових на Харківщині і згодом на Донецькому напрямку. Дмитро каже, перша зустріч з Бахмутом запам'яталася на все життя. Зустріли нас прекрасно Бахмут. Перший ранок, це в Константинівці, була збита ракета, і десь метрів за 40 вона у нас від нашої хати впала, і пів вулиці розібрала хати, там були загиблі і постраждали. Ну, отак нас зустріли Бахмут, можна сказати. А потім пішли вже бутні війни. Згодом на канонади військові вже й не зважали, прилітали по самому медичному пункту. Втім, обстріли, не обстріли, а медики завжди готові приймати армійців. Контузії, мінно-вибухові та осколкові – з такими ураженнями доводилося стикатися чи не щодня. Дмитро каже, за кожне життя надзвичайно хвилювався, бо ж… Одна родина вже була, це вже то більше, ніж побратими, то я кажу, то родина вже просто один за одним. Звісно, на нервах буває, що, але то все рівно друг за друга постійно. Дмитро врятував сотні військових життів та власне здоров'я не вберіг. Нещодавно від лікарів почув страшний діагноз – злоякісна пухлина. Зараз на лікування воїну потрібні чималі гроші. От при меланомі ніякий препарат не входить чомусь в
це перелік ліків, що видає держава безкоштовно. От в ці центри і все. Один флакон стоїть зараз на Україні 80 тисяч гривень. Для того, щоб прокапати один раз, треба два флакони. Капається воно раз в три тижні. І це на протязі півтора-два роки воно має капатися. Для того, щоб це якось було якесь поліпшення. Дмитро переконаний, здолає обох своїх ворогів і мріє про майбутнє. Закінчилась війна, щоб я бачив щасливу родину свого сина, доньку, заміж видати, дождатися ще онуків, щоб все було добре. Не тільки в мене, але й в нашій маленькій країні. Але дуже відважна і сплоченою. З вдячністю нашим захисникам та вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.